бюджет, він на 90% складається, це зарплата наших працівників, також податки, енергоносії, але ми обов'язково зараз вона детально. Тобто той бюджет, який опублікований, там людям не досить зрозуміло. Тому ми його зараз розкриваємо, повністю розвертаємо по кожній статті. І він буде опублікований на сайті Білоцерківської міськради, щоб кожен громадянин міста Білої Церкви міг подивитись, які видатки, на що, яка навіть ми зробимо такий невеличкий аналіз, ми покажемо середню зарплату по, скажімо, чи то по медицині, чи по освіті, і по іншим галузям, а також які видатки від загального бюджету. Також зараз триває робота над бюджетом розвитку. Це той бюджет, який витрачається в першу чергу на ремонти вулиць, освітлення вулиць, на школи, садочки. Мною дано доручення управлінню житлово-комунального господарства, а також заступникам. Тобто виявити всі самі такі нагальні проблеми, які ми маємо вирішити в першу чергу. Також я особисто зателефонував всім депутатам і попросив, бо в кожного є свій округ, для того, щоб вони провели роботу з мешканцями і так само відповідно дали свої пропозиції щодо використання бюджету розвитку. І сьогодні буде зустріч в школі номер 15 з мешканцями машин «Залізничне селище», де ми будемо обговорювати теж бюджет розвитку, як і куди витрачати кошти громади Білої Церкви. Обговорювати я планую зустрічі, це будуть на радіо, це будуть в прямому ефірі зустрічі на наших телеканалах, де мешканці зможуть зателефонувати і теж дати свої пропозиції. Тому от таким чином буде проходити обговорення бюджету розвитку. Тобто громада, депутати, ну і відповідно служби міськвиконкому.